До індивідуального заїзду готується велогонщик зі Львова Віталій Мазурок. Хлопець відзначає, що у велоспорті розминка є дуже важливою. Це важливо розім'ятися, щоб м'язи не розірвалися, були вже розігріті, легше буде їхати. Ну, загалом розминається на станку півгодини крутити. Львів'янин Віктор Лисце вже не вперше бере участь в обласних змаганнях. Велогонщик виграв свій заїзд і вийшов у фінал. Задоволений, 6-5-4 місце, їхав в категорії 2006 молодший, і так добре було. Це було 4 кола, трохи важко їхати, але цілком нормально. Окрім юнаків, беруть участь у турнірі і дівчата. Вероніка Шматолоха подолала 4 кола. Дівчина не зовсім задоволена своїм результатом. Я побоялася виїхати на трек, але я виїжджала на нього рік тому, але в мене з'явився страх. Через те, що я недавно була дуже недалеко впала, і я побоялася дуже виїхати на трек. Переможці обласних змагань братимуть участь у чемпіонаті України з велотреку. Змагаються всі вікові групи, починаючи від самих молодших, з 11 років і старші спортсмени. Це відбірочні змагання до чемпіонату України, який відбудеться тут у львівському треку 15 лютого. Турнір триватиме до 7 лютого. Ярема Чуйко, Володимир Стадник, UA Львів.